Добрий вечір, 19 година, час подій. Мене звати Сергій Окішев, і у цьому випуску я розповім вам про таке. Сьогодні в Україні здають ЗНО з української мови та літератури. Частину вступників з непідконтрольної Донеччини бойовики на оцінювання не пропустили. Станом на зараз ми маємо інформацію про те, що 71 дитина сьогодні не змогла перетнути лінію розмежування. Снарядом окупантів понівечено подвір'я жительки прифронтової Миколаївки. Серед людей поранених нема. Тут заборчик був, тут роза, тут виноград хороший. Вчора тільки капельний полив розложила. Сьогодні у День Героя України на Лиманщині відкрили пам'ятний хрест на честь загиблого в 2014 році нацгвардійця. Куля снайпера вразила його, де він вже попавши, я знаю, декілька разів. З першого разу він накрив своїм тілом свого товариша. Сімдесят одна дитина з непідконтрольної України території сьогодні не прийшла на ЗНО з української мови та літератури. Їх до українського КПВВ Гнутово не пропустили бойовики самоназваної ДНР. Такі повідомлення впродовж дня надходили від батьків дітей до департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації. Про це нашому каналу розповів заступник керівника Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Ігор Стокоз. За словами Стокоза, оцінювання сьогодні загалом мали складати 678 дітей з окупованих територій. Станом на зараз ми маємо інформацію про те, що 71 дитина сьогодні не змогла перетнути лінію розмежування, і тому ми будемо вживати максимально можливих заходів для того, щоб діти таки склали цей іспит. Порушуються права дітей на освіту. Це є наші громадяни, які на непідконтрольній території, і вони користуються всіми правами, і ми будемо їх захищати, їх право. Протягом 5 днів вони можуть звернутися до Центру якості освіти практично з заявою і ксерокопією паспорту там, в якій буде прописано, де вони проживають. Ось, і фактично вони можуть взяти участь у додатковій сесії, яка буде проходити з 26 червня по 13 липня. За словами заступника керівника ВЦА Ігора Стокоза, цьогоріч з непідконтрольної частини Донеччини для здачі зовнішнього незалежного оцінювання загалом зареєструвалися 834 людини. ЗНО з математики склали 430. Нагадаю ж, сьогодні в Україні вступники складають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. За даними Департаменту освіти та науки Луганської облдержадміністрації, цьогоріч тестування мають пройти 5750 абітурієнтів, із них 267 із непідконтрольної території. Як заходили майбутні вступники до одного з пунктів тестування у Сватовому – далі в сюжеті. 10 ранку на подвір'ї Сватівської гімназії збираються ті, хто складатиме ЗНО з української мови. Їх зареєстровано 153. Переважна більшість – цьогорічні випускники шкіл зі Сватівського та Троїцького районів. Аміна Робота, випускниця другої школи Сватового, планує стати лінгвістом. Навчатиметься в Польщі. Не дуже хвилююся, готувалася довго, з 5 класу, і тому не хвилююся сильно. За які питання ти переживаєш найбільше? Я думаю, за «Укрліт» найбільше. За питання там про авторів, про жанри, це важко все запам'ятати. Ти ж все знаєш? Сподіваюся. Для Анастасії Бондарєвої це вже другий іспит, каже, позавчора складала ЗНО з математики. Ніч всю готувалась? Я готувалась з самого початку навчання 11 класу. Ніч я спала, тому що потрібно було виспатися, а так готувалася ще з вечора. Ще потрібно було спіти, готуватися на інші уроки, але все буде гарно. Ми надіємося, що ми складемо його, адже у нас гарні вчителі і дуже гарні школи, які навчили нас за ці 11 років всьому, чому могли. О 10:15 майбутніх абітурієнтів починають пускати до приміщення. На вході перевіряють документи. Що взагалі можна брати в нас ЗНО? Сертифікат, паспорт, запрошення. І все? Да. І ручки. Хвилюєшся? Ні. Щоб учні менше хвилювалися, їх підтримують вчителі. Будьте впевнені, ви в мене все знаєте. Щастиво. Я думаю, мої діти дуже люблять українську мову, люблять нашу Україну, люблять вірші Шевченка, Лесі Українки. І хай їм сьогодні Бог допомагає. Тестування починається рівно об 11, щоб виконати 58 завдань зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, є 3 години.
години. Максимум балів, які можна отримати – 104. Результати, згідно графіку ЗНО, стануть відомими до 14 червня. Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на ЮА Донбас. Через бойовиків жителі селища Верхньотурецьке, що на Донеччині, лишилися роботи та не можуть бачитися з родичами. Про це нашому каналу розповів керівник кризового центру оборони Маріуполя Роман Соколов. Нагадаю, частина цього селища з 2014 року контролюється українською армією, частково окупантами самоназваної ДНР. За словами головної бухгалтерки тамтешньої сільради Олени, прізвище своєї жінки не назвала, на підконтрольній Україні території сільської ради на тепер живе 2800 людей. Через те, що цьогоріч, 1 квітня, бойовики закрили блокпост в обидва напрямки, зокрема, стала безробітною і мати двох дітей Юлія. До квітня працювала в тепломережі. Коли сама йдеш, говорять, дорога перекрита. І тобто ви ось декілька днів не потрапили на роботу? Ну, так. Да. Ну, а потім вже почали люди увольнятися потихоньку. Брали поначалу без содержання, в відпуска уходили, ну, а потім вже не відкрили дорогу. І із-за цього багато потеряли роботу. Раніше тут був прохід, люди ходили, тобто, з їхньої сторони до нас, а потім з 1-го на 4-го закрився в них блокпост. Тобто ми їх пропускаємо звідси людей туди, але там їх не пускають. Інші подробиці життя в напівокупованому селищі Верхньоторецьке дивіться в наступних випусках новин. Сьогодні близько 7-ї ранку у селищі Миколаївка Волноваського району пролунав вибух. Снаряд впав на подвір'я житлового будинку. На місці події побували наші журналісти. Подробиці дивіться далі. Пошкоджені теплиця, огорожа та рослини на городі. Так виглядає подвір'я після вибуху снаряду. Я услышала взрив. Подзвонила подруге, вона сказала, що у неї взорвалась полосадника снаряд. Повредила багато деревів, теплицю, кусти, виноградники. Власниця будинку на камеру спілкуватися не схотіла. Як і називати своє прізвище? Лише ім'я – Ірина. У приватній розмові журналістам розповіла, минулого тижня снаряд також поцілив недалеко від її домівки. Тоді зачепив лише паркан. Збитки ранкового вибуху, каже жінка, значніші. Тут заборчик був, тут роза, тут виноград хороший. Вчора тільки капельний полив розложила. На місце вибуху жінка викликала правоохоронців. Ті з'ясовують подробиці. Постраждалих немає. Вирішується питання про внесення вказаних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт. Попри практично щоденні обстріли, полишати свою оселю, каже Ірина, вона не збирається. Ольга Дмитриченко, Юлія Синельченко. Новини на ЮА Донбас. Понад три десятки кулеметних пуль у місцевому парку сьогодні знайшли школярі в селищі Донське Волноваського району. Туди всім класом із вчителькою вони прийшли на пікнік. На місці знахідки побувала і Ольга Дмитриченко, та розповість подробиці. Перший отут, а там далі ще багато штук знаходиться. І от ще один там видно. 13-річний Родіон Комісаров показує місце, де побачив кулі. Він разом із класом та вчителькою прийшов у місцевий парк на пікнік. Коли ми гуляли там в латки, ми знаходили пару патронів. Там і тут. Спочатку ми подивилися, потім там всім захотілося це підняти, подивитися. Ми підняли і подивилися, але потім положили обратно. Ми заметили кілька патронів в одну кучку. Потім по слідам, виходить, знайшли ще кілька кучок, і нам, відповідно, стало цікаво, откуда вони, що це таке. За словами Дарини, школярі свою знахідку показали класній керівниці Оксані Левашовій. В кінці навчального року зазвичай дуже часто ми з дітками виходимо на природу з метою вивчення флори і фауни рідного краю. Так сталося, що знайшли діти патрони, начебто як патрони, сказали зразу мені про це. Ми оповістили потрібні служби. На місце знахідки приїхали поліцейські. Вони вилучили 33 кулеметні кулі, каже слідчий Волноваського відділу поліції Степан Узбек. Вказані кулі були вилучені. Вони підлягають вивезенню в Маріуполь до ГУНП, де будуть знищені. Правоохоронці оглянули прилеглу територію на наявність інших подібних предметів. Більше таких не побачили. З початку бойових дій у Волноваському районі від вибухонебезпечних предметів постраждало 22 людини, 4 з яких загинули.
Також за даний період від знайдених боєприпасів загинуло двоє дітей та ще п'ятеро отримали травми. Тетяна Обуховська каже, аби не повторити їхню долю, знайшовши вибухонебезпечні предмети, їх не слід чіпати. Варто викликати фахівців. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на ЮА Донбас. На Лиманщині на Ямпільському перехресті сьогодні у День героїв відкрили пам'ятний знак на честь загиблого лейтенанта Нацгвардії Володимира Кравчука. Мармуровий хрест виготовили за гроші Львівської облдержадміністрації. Встановили та облаштували меморіал коштом лиманських волонтерів, розповіла мати Володимира Вікторія Кравчук. Вшанувати пам'ять нацгвардійця зібралися жителі Лимана, Слов'янська та навколишніх сіл. Приїхали друзі та товариші по службі та навчанню. Вирушали колоною, Вова знаходився на техніці, і під час здійснення маршу куля снайпера вразила його, де він, вже попавши, я знаю, декілька разів, з першого разу він накрив своїм тілом свого товариша. Знаю, що напередодні в нього була можливість, його була передислокація у підрозділ, він повинен був уїхати. Але він залишився тут зі своїм підрозділом. Він мені казав, як не мені, а товаришам спілкуюся з ним. Він казав, як я поїду командира взводу, де мій взвод, мій підрозділ залишився тут. Я не можу так поступити. Він залишився тут. 21-річний військовий у травні 2014-го під час спецоперації зі звільнення Ямполя, Кривої Луки та Закітного від проросійських бойовиків. Тоді колона з українськими військовими потрапила у засідку. Під час бою Володимир загинув від кулі снайпера. Я дякую Олегу Деркачу, який втримав мого сина на БТРі, тому що це був, вони попали в засідку і мусили відстрелюватися і кудись повертати, тому вони повернули в сторону Закітного. І коли куля снайпера влучила в мого сина, він почав падати, і Олег його тримав. Він, в принципі, своїм життям ризикуючи, він втримав і зберіг мені сина, що мені його привезли відразу. Я його пам'ятаю тільки завжди посміхаючись. От навіть фотографія там є, як він посміхається. От ця посмішка у нього навіки віків залишається. 1,5 кілометри трамвайних колій за тиждень вирізали у Краматорську. Це черговий етап з ліквідації трамвайного сполучення у місті. Роботи з демонтажу здійснює місцева підрядна організація, що у лютому виграла тендер на Прозоро. Частина жителів громади проти таких дій. У ситуації розбиралася Надія Задорожня. Газовим різаком, кувалдою та ломом робітники підрядної організації «Автоінтерстрой» ріжуть болти на трамвайних коліях у Краматорську. І так через кожні 12 метрів. Через кожні 12 метрів йдуть стики. Ми стики срізаємо, розбираємо і йдемо далі, зачищаємо. От і весь процес робочий. Так на вулиці Олекси Тихого підрядники за тиждень демонтували 1,5 кілометри трамвайного полотна. Щодня тут працюють від 10 до 15 людей. До цього вздовж трамвайної лінії вирізали 50 стовпів та контактний дріт. Метал, серед якого мідь та сталь, відвозять на склади підрядної організації. У нас порядка 4 складів. На цьому складі у нас храниться контактна сеть, на інших складах храниться рельса, столби металічні, кронштейни, траса, ну, і все остальне. Хранити будемо на відповідальному храненні, поки Краматорська міська рада не об'явить торги, не з'явиться покупатель, який виграє цей аукціон. І далі будемо передавати по акту прийому передачі покупателю. Демонтують трамвайні колії та контактну мережу у Краматорську працівники приватної організації «Автоінтерстрой» за договором із міським управлінням капітального будівництва. За даними системи «Прозоро», організація у лютому виграла тендер на демонтаж. Вартість робіт – понад 11 мільйонів гривень. Согласно перечню робіт, согласно заключеного договору з підрядчиком, буде осуществляться і оплачені будуть роботи по факту виконаних робіт. На сьогоднішній день будуть демонтовані тільки ті участки, де не потребується встановлення асфальтобетонних покриттів, тому що проєкту окремого на встановлення і дороги цього у нас в проєкті немає. На сьогоднішній день
демонтирована практически вся контактная мережа. Есть контактная мережа в пределах 2 километров, которая может использоваться вторично в работе ТТУ. Это отдельным актом будет оформлено, передано для дальнейшего пользования. Саїд Османов каже, підрядна організація відповідає за договором за збереження кожного метру дроту та колії. Контролюють процес демонтажу також місцеві жителі. У нас в місті є активісти, які нам заважають працювати. Кожен день приїжджають сюди 5, 6, 7 чоловік, поліція, розборки всякі і все. Робота у нас зупиняється, у нас є договір. Согласно цього договору, ми виконуємо ці роботи. Один із містян, хто приїздить контролювати демонтаж – Самуїл Мамченко. Каже, з рішенням міської ради щодо ліквідації трамвайного сполучення у місті не згоден. Я состояв в комісії транспортної, тому я цю кухню, яку вони 5 років готують, щоб це ліквідувати, повністю знаю знутрі. Приїжджав транспортный институт харьковский, делал оценку этого всего имущества. Говорил, что местами поменять шпалы, и он и так, говорит, может еще 10 лет ходить трамвай. Но, говорит, если еще поменять местами шпалы и контактную сеть, то він ще проходить 15-20 лет. За дослідженнями Донецького науково-дослідного інституту судових експертиз, зношеність трамвайних колій і контактної мережі складала вже понад 50%, коли допустимі лише 25% зношеності для забезпечення безпеки перевезень на цих трамваях. Тому було прийнято рішення припинити рух по трамваю. Олена Бахмєтєва розповідає, на зміну трамваям, що не курсують із 2017-го, випустили на маршрут комунальні автобуси. Люди поселка Веселий, ми збиралися, збирання, проголосували всі, хто хотів, всі проголосували за те, щоб трамвай залишився. Писали петицію, петицію заповнили раніше, але вони все ігнорують. У порівнянні з новим трамваєм, автобус коштує у 5-6 разів дешевше. Були закуплені сучасні автобуси, які курсують на маршрутах по тим трамвайним маршрутам, які були раніше. Але ці маршрути були доопрацьовані з побажанням мешканців цих селищ, тобто і Біленька, і Ясногорки, і Веселого. Всі процедури проходили у відповідності до чинного законодавства. Був лист, були слухання, розглядалося виділення коштів на проєктну документацію та на сам демонтаж. Впродовж літа підрядники демонтують 22 кілометри колії. Потім на Прозоро, за словами Олени Бахмєтєвої, оголосять аукціон. Виручені гроші підуть на рахунок громади. Надія Задорожня, Михайло Мураль, Євген Єжов. Новини на ЮАДонбас. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю миру всім нам і побачимось наживо у цій студії о 20:30.